Привіт. Всім привіт! Ми в Шанхаї. Що, ми починаємо нашу подорож Big China Trip, як ми її назвали. Коротше, ситуація яка, стояли всі в черзі нормально, під'їхав поїзд, всі рванулись і похер на чергу. Тут дуже брудно, дуже все розісрано і ніхто навіть після себе не прибирає. Що ж, ми їдемо в Шанхай. Шанхай. Ми в центрі Шанхая і це приблизно щось таке. Що? Так норм. Да. Тільки 8:30, а ми дуже замучені. Дуже хочеться спати. Да, все болить. Що загалом це доволі важко. Ну, так завжди. Перший день. Що ми йдемо? Ні. Як не дивно, нікого немає. Отже, ми вийшли в даунтауні, ось Pearl Tower. Тут таке високе. Ми тут, а ось там друга найвища в світі будівля. Вже 3 години, може зараз нарешті вже будемо валятися. Да, трошки замочили. Привіт! Ну що, ми вже виспані, трошки покраще настрій. Так, ти вже побільше людей. Це, по суті, центральна променадна вулиця, 100-метрівка шанхайська. Диви, як чувак швидко все роздає. Так, візьми. Це він, да, він капець наглий. Моя піцерія. Найдешевший ресторан європейської кухні в Китаї, напевно. Ну, з тих, які ми знаємо точно. 9:30 вечора, метро Шанхая. І оце такі черги, щоб купити квиток в метро. Це повна жопа. Кить, йдемо. Ось наш номерок тут такий. Да. Але чистенький. Привіт! Ну що ж, наш другий день в Шанхаї. Йдемо ще прогуляємося трошки. Сьогодні о 9 вечора у нас потяг на Пекін. Нарешті виспалися, відпочили. Так, ну трошки відновлені після цього потягу. Але сьогодні у нас ще один такий потяг. І завтра у нас цілий день по Пекіну. Ходіння, Forbidden City і тому подібне. Тому буде важко. Ну, що треба? Таке життя тревелери.
Втягаємо кепки, бо нам жопа. Кидають парасольками, ми щось поки не наважуємося. Да, ось там от парасолькини. От парасолькини. А ми беремо кепки. Окей, я беру велик, даному цьому байку. Я відкриваю додаток. Байк, сканую QR-код. А не видно нічого. Опа. Все. Все, я поїхав. Справді дуже спекотно. Ну, реально, от Іра вже пішла ховатися в музей. А я йду припаркую десь велосипед і ой, будемо ховатися в музеї, тому що зараз перше дня і просто жах. Припаркую його тут. Сподіваюсь, мені ніхто нічого не скаже, тому що на байку є зона, де не можна його паркувати. Для того, щоб його припаркувати, мені треба просто взяти і зробити таку штуку. І все. Пока, мобайк. Ось знову Шанхайський музей, черга там, а починається вона ось тут. І вона йде ось такими рядами. І ще раз. Ось він, Китай. В цій красі. І оці їхні грати, це їхня найулюбленіша штука. В метро, де-небудь. Що зараз 13:19, ну ми в принципі майже встали. Але людей дуже багато. Продовжується наш security check. Яка година? Ми вже майже всередині. 13:47. Ну, в принципі, не так багато, як ми очікували. Отже, Nanjing Road. О, Лео. Привіт. Він як завжди рекламує те, що він сам напевно не знає. Ну, як ми так думаємо собі. Загалом ось вона, це відома пішохідна вулиця. Ну, якщо чесно, нічого особливого. Все експрес. Ми йдемо в Суші Експрес. Суші Експрес – це наш улюблений заклад. Отже, ось тут Суші Експрес, ти тут отак от сідаєш, і тут от їздить нямка, і ти от і замовляєш собі їжу. Ми вже в waiting room на наш потяг. Дивіться. Китайці насрали. Отже, друзі, закінчується наш час в Шанхаї. Це справді дуже класне місто. Порекомендуємо його вам відвідати. І ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Бай-бай!